Морська піхота України на Херсонщині знищила мобільну пускову установку баражуючих боєприпасів Ланцет, повідомила прес служба 38-ї окремої бригади морської піхоти. У знищенні пускової установки брали участь 140-й окремий розвідувальний батальйон морської піхоти та 38-й окрема бригада морської піхоти. Аеророзвідка підрозділу вчасно помітила мобільну пускову установку, яка була змонтована на вантажівці камаз 4310 у кузові автомобіля було три баражуючих боєприпаси типу ланцет. Після запуску одного з них вантажівка рушила до укриття, але морські піхотинці успішно знищили пускову установку, навіть не дивлячись на маскування машини під деревами. Знищення відбулося біля селища Раденськ, що на Херсонщині, приблизно за 20 кілометрів від лінії фронту. Варто зазначити, що ворог почав використовувати макети ланцетів на позиціях. Звідки проводяться справжні пуски баражуючих боєприпасів? Такі позиції дозволяють ворогові здійснювати справжні атаки. Загалом, кількість випадків використання ланцетів на фронті значно зменшилась, що може бути пов'язано з українськими атаками на потужності російського оборонно промислового комплексу. Також це може бути наслідком удару по підприємству «Загорський оптикомеханічний завод, яке виробляло оптичні прилади для російської армії. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!